Мене звати Антон Шульгая, журналіст. Ми бійці 101-ї бригади територіальної оборони, військова частина А7125. 26 квітня нам надійшов наказ висунутися на марш з міста Берегово на Закарпатті без вказівки на кінцеве місце призначення. 30 квітня батальйон Берегівської ТРО опинився в місті. Військове командування 24-ї бригади 6 травня усно оприлюднило наказ висуватися на позиції в Луганській області. Наказ та бойове розпорядження не оформлені документально. Наш підрозділ готувався до виконання завдань територіальної оборони, таких як охорона об'єктів чи робота на блокпостах. Підготовки для дій у зоні бойових дій підрозділ не проходив. Наше озброєння складається з автоматів, кулеметів і лопат, якими ми маємо окопатися в районі, розташованому менш як за кілометр позаду позицій бойової бригади під щільним вогнем мінометів і артилерії. Мету нашого розміщення в цьому районі нам не доводять, бойового завдання не ставлять. Ми не вбачаємо жодної практичної користі від застосування нашого підрозділу, крім як бути живими мішенями для виявлення мінометних чи артилерійських позицій противника. Значна частина бійців має проблеми зі здоров'ям, оскільки медична комісія в Берегові мала формальний характер. Також у складі підрозділу є бійці з трьома і більше дітьми-інвалідами на утриманні, що для військкомату не було підставою для утримання від мобілізації. Слава Україні! Героям слава!